звати Злобинець Олег Іванович. Я є монтажник, сантехнік в місті Кривому Розі. Так, з Бульбуль співпрацюємо дуже давно, страшно сказати, мабуть, вже чверть століття. Займаюся сантехнікою давно, тому заявки в різних куточках міста, в різних районах. Дуже подобається, що Бульбуль представлений практично в кожному районі міста. І це логістично для мене дуже вигідно, тому що я можу закупатися у постачальника там, де мені зручно. Це є і центрально-міський район, і Покровський, і ну, це дуже зручно. Є декілька локацій. Бульбуль – це завжди по дорозі. Ви знаєте, одним із пріоритетів в нашій співпраці з Бульбулем є те, що практично бухгалтерський учет, розрахунки всі Буль взяв на себе. Чи я набираю матеріал, чи мій напарник, ми фіксуємо номер об'єкту, адресу об'єкту і звіряємося хоч кожну неділю, хоч кожен місяць. Мені дуже зручно, тому що ну, фактично я не трачусь на бухгалтерію, і Бульбуль веде за мене всю роботу, і я зайнятий тільки сантехнікою. Це для мене дуже вигідно і зручно. До речі, дуже недавно використовував у своїй роботі трубу Техноволт. Самі позитивні відгуки від мене. Все тільки саме хороше і гарне. Це є надійний мій постачальник в Кривому Розі. Стабільний, надійний мій постачальник в Кривому Розі.